Як би складно не було з хлібом, а видовищ слов'янська душа прагне завжди. У Дніпропетровську для них тепер є ще одне приміщення. Махно Паб відкрив підпілля Махно. Що означає це, що на вулиці Гопнер 4А запанувала анархія мати порядку? Просто зараз подивимось на відкриття і дізнаємось. На сцені гурт «Джазок» та співачка Лена Лі. Перші з трьох виконавців, що порадували своїми виступами гостей закладу на відкритті концерт-холу «Підпілля Махно». «Махно Паб» існував досить довго, але тільки зараз власними силами та коштами адміністрація вирішила розширити приміщення. Так і з'явився концертний зал, де кожний бажаючий зможе послухати виступи улюблених гуртів. Це заведення збирає завжди людей, які потім стануться спустя час друзями. І от так от один из людей, который просто сюда очень часто приходил, он подал просто идею, а давайте сделаем. Мы подумали, а давайте. И просто вот так вот много постоянных наших гостей собралось все вместе и просто за идею, без денег, без ничего, на полном энтузиазме. Они здесь работали и днями, и ночами. Люди вот последние 4 ночи вообще не спали. Вот целая как бригада друзей уже, как получилось, стало. Вот работали и сделали этот концерт-холл вот таким, как он сейчас есть. Вот, конечно, он еще будет дорабатываться, усовершенствоваться, но на данный момент это все так. Анархічна назва на репертуарі, обіцяють, ніяк не відзначиться. Арт-директор «Махно Пабу» зазначила, що виконавців будуть запрошувати різних, на всі смаки. Нет, это концертная площадка, приблизительно ориентирована на 200 человек, да, где-то танцпол на 150 человек, и еще балконы могут вместить 50 гостей. Никаких рамок музыкальных нет. Более того, будем очень рады видеть тут какие-то обучающие мероприятия, какие-то, может быть, тематические закрытые вечеринки. К нам уже обращаются как там и джазовые музыканты, и там и рэп-исполнители. Ну, то есть никаких рамок ні ми для себя не выбираем. І, звісно, не ставимо музикантам. Над оригінальним дизайном закладу працювала творча молодь. Михайло прийшов сюди, аби влаштуватися офіціантом. Проте на час ремонту приміщення його було не тільки прийнято на роботу, але й підвищено до головного дизайнера. Головний дизайнер, да, я оформляв другий зал, готував, так сказати, к тусічу такому. Старався, всю душу вложив, совершенно безкорисно. Саме смішно, я прийшов устраюватися сюди офіціантами, вийшло от так от. На відкритті, окрім гурту «Джазок», ми побачили в підпіллі «Махно» експериментаторів дніпропетровської сцени «Дом Грибоєдова». Вокаліст гурту Микола Дзяк пояснив нам, чому їх виступ був трохи імпровізованим. Ну, так як ми працюємо в некоторій степені іноді і в більшості безплатно, також сложилось, не знаю чому, то в нашей группе кто-то должен зарабатывать. И это наш бас-гитарист и соло-гитарист. Поэтому они временно отсутствуют по причине того, что нам нужно дальше писать нашу музыку, без которой жить мы не можем. Красноречивым винтом оставаться рядом все мои дела остаются только под одеялом. Відкриття нового концертного залу зібрало чимало публіки – від запеклих рокерів до юних першокурсників. Закривали прем'єрну програму відомі «Червоні вовки», відповідно у революційно-червоному – гурт «Red Wolf». Але і після хедлайнерів ніхто не збирався додому. На честь відкриття підпілля працювало до ранку. І вже вдосвіта найбільш стійкі меломани перегорнули нову сторінку культурного життя Дніпропетровська.